Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про публічні обговорення на місцевому рівні на тему «Антикорупційна стратегія на 2020-2024 роки. Справедливий суд». В нашій студії комунікаційний координатор всеукраїнської ініціативи «Активна громада у Дніпрі», громадський активіст Дмитро Твердохліб. Дмитро Твердохліб, комунікаційний координатор всеукраїнської ініціативи «Активна громада у Дніпрі», громадський активіст. Закінчив Національну металургійну академію України за спеціальністю метрологія, експерт з механізмів участі, модератор, фасилітатор, тренер з реформи місцевого самоврядування, участі громадян в прийнятті рішень. Неодружений. Улюблена страва – борщ. Хобі – музика, подорожі Україною, комедійні виступи. Доброго дня. Доброго. Дмитро. Тож, публічне обговорення на тему «Антикорупційна стратегія на 2020-2024 роки. Справедливий суд» вже пройшло це публічне обговорення. І розкажіть загалом, от чому саме зараз проходять ці публічні обговорення? І взагалі, як виникла ідея у всеукраїнської ініціативи «Активна громада» створити? Такі обговорення. Так. Добре. Власне, про самі обговорення. По-перше, вони вже прийшли буквально вчора. Ми провели їх на регіональному рівні. Мова йде саме про Дніпропетровську область, так як паралельно наша ініціатива проводить подібні обговорення в інших містах і регіонах. Сьогодні, наприклад, в Донецькій області проходять такі обговорення. Позавчора і кілька днів назад була Запорізька область, Харківська область, Рівненська область. Наразі ми, після того, як провели обговорення, можемо сказати, що тема, в принципі, актуальна. Не так багато людей нею цікавляться, темою судової реформи і взагалі антикорупційної реформи, так як тема непроста. Однак провели і, в принципі, звідки така ініціатива з'явилась у активної громади протягом діяльності нашої ініціативи. З 2015 року наша організація, ініціатива долучається до не тільки впровадження, а і створення реформ в різних напрямах. Зокрема, мова йде про антикорупційну реформу, в рамках якої вже і відбувались ці обговорення. Бо мова йде не тільки про суди, мова йде про стратегію антикорупційної держави взагалі. В рамках цієї антикорупційної стратегії вже в Україні було впроваджено такі інституції, як Національне антикорупційне бюро України, НАБУ, спеціалізована антикорупційна прокуратура, САП. І останньою такою завершальною ланкою в цьому тріо, скажімо так, повинен був стати Вищий антикорупційний суд України, який, слава Богу, вже створений зусиллями багатьох організацій, активістів, політиків і так далі. І в рамках вже антикорупційної стратегії загальної ми говорили про зміни, які можна було б внести, які варто внести саме у цю судову частину антикорупційної стратегії про суди і про Вищий антикорупційний суд, зокрема. А загалом, от скільки людей приєдналося до цього обговорення, яке проходило вчора, і проходило воно в форматі Zoom-конференції, вірно? Так. Воно проходило в форматі Zoom-конференції, бо зараз, скажімо так, в умовах карантинних мір обмеження складно провести такий великий публічний захід. І тим паче в Zoom набагато простіше зібрати людей, як показує практика, тому що можна, в принципі, виходити в ефіри з дому, банально, не тільки з офісу. Зібрали людей, знову ж таки, відносно небагато. Нас було близько 14 чи 15 людей, з числа яких є представники політичних партій, обласної державної адміністрації нашої, громадські активісти, лідери громадських організацій. У нас був присутній експерт з Центру політико-правових реформ Роман Куйбіда, який, власне,
ну, я би не сказав, що модерував, він скоріше от надавав експерту свою думку, як представник тієї групи, що працює над змінами до законодавства і, власне, до цієї конкретної реформи. Ну і, власне, також були освітяни, які не менш зацікавлені в тому, аби розібратись в тематиці, поділитись своїми думками і також отримати відповіді на запитання стосовно взагалі судів Вищого антикорупційного суду. Бо, знаєте, коли реформа впроваджується, виникають питання, а що воно таке, як воно працює, і ну, немає якогось там сайту з питаннями, відповідями, куди б можна було написати, запитати. Тут була така можливість із київським експертом. Тобто до вас навіть приєднувались ті люди, хто не зовсім розуміє загалом ось цю тематику судової реформи та антикорупційної реформи і могли отримати ті, мабуть, такі знання, так і розуміння. І потім, можливо, вже вони будуть приймати участь в цих обговореннях як з можливістю надавати якісь поради. Чи є такі люди взагалі? От ви кажете, освітяни, в принципі. Дивіться, є такі люди. Загалом, чому я говорю про те, що у нас в обговоренні брали участь навіть ті люди, які не в темі, не глибоко в темі. Формат наших обговорень – це формат публічної консультації. Це такий ну, інструмент да, участі громадян в прийнятті рішень, які нашу організацію вже багато років, скажімо так, популяризуються, впроваджуються в безлічі громад України. І в рамках публічних консультацій відбуваються обговорення із залученням не тільки експертів, а й простих громадян, які, можливо, не в темі, але їхня думка дуже важлива, бо це є ну, представники народу України, і вже народ України, да, як носій влади, повинен приймати рішення. Тут у нашому випадку ми залучаємо і освітян, які можуть розповісти про те, що вони дізнались ну, в своїх колах, да, на цих обговореннях. І мета цих обговорень не тільки от зібрати думки громадськості, а й поділитись зацікавленими відповідями на запитання, які у них є. Бо першу половину цих обговорень, приблизно 20-25 хвилин, Роман Куйбіда, експерт, якраз розповідав про цю реформу загалом, якраз для тих, хто не в курсі був цієї тематики і зміг вже після осмислення да, всієї інформації надати якісь свої враження чи коментарі як представник спільноти освітянської, чи громадської організації, чи політичної партії, чи якоїсь ну, структури влади. Тож я пропоную для наших глядачів розказати от саму суть, можливо, те, про що розповідав Роман, і те, про що треба знати взагалі кожному громадянину України, так, про ось цю антикорупційну реформу, про судову реформу. Я думаю, це варто теж донести, і дуже важливо. Ну, давайте спробую. Я, знову ж таки, як Роман, на жаль, не зможу так детально розказати і глибоко, бо, ну, я не можу. Звісно, в нас немає так багато часу, але коротенько, якщо можна, давайте зробимо це. Давайте коротенько. В принципі, антикорупційна стратегія, як я вже казав, передбачала створення декількох інституцій. Ми конкретно говорили про Вищий антикорупційний суд України, який наразі працює. І говорили про такі аспекти функціонування цього суду, набір суддів до цього суду, яким чином вони будуть, в принципі, ставати да, суддями антикорупційного суду, кандидати, чи потрібно залучати міжнародних експертів організації. Також ми говорили про строки повноважень суддів, бо наразі в Україні є певна проблема того, що голови суддів, які за своїм функціоналом, їхня основна мета діяльності, да, скажімо так, повноваження – це призначати суддів інстанції, де вони головують. І, власне, такі голови суддів, вони протягом багатьох термінів можуть перебувати на своїх місцях, незважаючи на обмеження законодавства у два терміни, через різні, скажімо так, маніпуляції. Зокрема, про таке теж говорили, як цього уникнути, що можна зробити, щоб не було таких маніпуляцій, і, можливо, передати ці повноваження голів суддів, наприклад, секретаріату чи виконавчим якомусь органу в суді, аби уникнути заангажованості, корупційних ризиків у призначенні суддів. Ну, от про такі речі говорили. Ну, і, власне, про доброчесні суддів, про Вищу кваліфікаційну комісію суддів і Вищу раду доброчесності, через яку судді проходять
перш ніж стати суддями і тим паче стати суддями таких інстанцій, як, наприклад, Вищий антикорупційний суд України. Дмитро, а скажіть, будь ласка, от загалом, які, можливо, найголовніші, так би мовити, в цих обговореннях були пропозиції для того, щоб, так би мовити, приєднати ці пропозиції до антикорупційної стратегії? Ну, я би сказав, що з пропозиції були в більшості узагальнюючі, або, знову ж таки, ми говорили про обговорення не експертного середовища, профільного, а середовища громадськості. Однак, з пропозицій були досить цікаві і вузькопрофільні, які також були у нас зібрані нашим експертом і представниками організації для передачі далі вже Верховній Раді, експертному середовищу. Ну, з таких пропозицій я би міг назвати в першу чергу це, от, як ми вже говорили, да, передача повноважень по призначенню суддів до інших інстанцій, аби уникати, да, корупційних ризиків. Також була пропозиція, знаєте, після такого, ну, досить життєвого питання Романа Куйбіди, експерта, там, який би суд ви хотіли мати через 5 років, і говорили про, ну, там, чесний, справедливий суд, до якого буде у громадян велика довіра, бо наразі суди – це є інстанція з найменшою довірою серед українців. Менше 10% українців довіряють судам. І, власне, була цікава якраз пропозиція, яку також ми, ну, донесли до експертного середовища, про діджиталізацію певних послуг у судах, про можливість подавати позови, обмінюватись документацією судами у електронному варіанті. Бо така функція, в принципі, є, але мало судів нею користується. Так, насправді зараз дуже багато про це пишуть, але насправді воно не працює, мабуть, так, як потрібно. Ну, таке гарне слово «діджиталізація», але насправді, щоб наш Дніпропетровський, мабуть, суд віднести або віддати позовну заяву, то, мабуть, недостатньо того, щоб відправити на сайт. Ну, в нашому випадку, на жаль, да, поки цього недостатньо. А де взагалі в Україні реалізована ось і саме добре працює, в якихось судах? Чи є така практика саме подачі позовної заяви через... Чесно скажу, як не експерт в цьому питанні, на жаль, прикладів конкретних назвати не можу. Я знаю, що така функція у нас, слава Богу, існує і нею користуються, але дуже мало судів. Я не можу назвати конкретних прикладів, знову ж таки, бо судами я особисто не працював у своїй діяльності. А якщо говорити про взагалі таку можливість, да, як діджиталізація і електронний документообіг між і громадянами, і судом, то мова йде про те, що суди в більшості випадків самі не хочуть нею користуватись. Тут питання не в тому, що діджиталізація не працює, да? Вона як явище є, але в першу чергу повинна бути ініціатива від суду користуватись такою функцією. От якось так. Дмитро, а скажіть, будь ласка, от ви сказали, що це було, так би мовити, не експертне обговорення. А чи організовуєте, можливо, чи ваша організація, чи хтось інший, саме обговорення таких важливих проблем, таких важливих взагалі тем, як антикорупційна стратегія, справедливий суд, чи щось інше, саме серед експертів? Там, де фахові люди обговорюють саме ці питання і виносять дійсно важливі пропозиції. Проводимо таке і проводили в рамках, ну, також антикорупційної реформи обговорення. На національному рівні проводилось обговорення декількох реформ. Якщо ми обговоримо за антикорупційну, то учасниками таких обговорень, я би навіть сказав, саме публічних консультацій, більш, скажімо так, профільне, да, і експертне обговорення, в якому брали участь голови громадських організацій всеукраїнських антикорупційного спрямування, той самий Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції ЦПК, він був експертом і також учасником таких обговорень. Були представники влади, депутати Верховної Ради України, представники профільної комісії, які займаються антикорупційною політикою, і також чиновники, державні службовці, які от саме займаються на своїх посадах, да, протидією
корупційним ризикам і от створенням таких стратегій. Ну і також говорили із представниками освітнього середовища, науковцями, які також доносили свої думки з приводу того, що потрібно змінити, оновити, доповнити і так далі. І все це відбувалось, якщо не помиляюсь, по антикорупційній реформі обговорені брали участь представники секретаріату Кабінету міністрів України, Верховної Ради України, не тільки народні депутати. Після того, як ви проводите обговорення або серед експертів, або серед звичайних громадян України, після цього ви складаєте документи і там вносите пропозиції. І потім ці пропозиції куди передаєте? До Верховної Ради? Чи яким чином відбувається комунікація вашої громадської організації, Всеукраїнська ініціатива «Активна громада» взагалі з владою? Що далі? Який результат вашої діяльності? От ви правильно сказали, що всі ці рекомендації, да, всі результати обговорень, вони вносяться до документу дійсно, до такого певного звіту про захід із всіма побажаннями, коментарями. І в залежності вже від формату обговорень, від тематики обговорень і від того, з ким вони проводяться, ми відсилаємо цю інформацію, передаємо до відповідного органу влади. Якщо ми говоримо за, наприклад, обговорення там, законодавства, наприклад, антикорупційного чи судового, то ці вже результати обговорень передаються в першу чергу до Верховної Ради України і також передаються інституціям громадським, громадським організаціям, які моніторять виконання владою, власне, зобов'язань, які вона на себе бере, і оцих от рекомендацій. Тобто ми працюємо, скажімо так, одразу в двох напрямах. Ми не тільки владі передаємо цю інформацію і потім також намагаємось адвокатувати, да, впровадження цього, а й також працюємо із профільним експертним громадським середовищем, з українськими організаціями, які у свою чергу моніторять впровадження цих обговорень, да, результатів обговорень, і також моніторинг, в принципі, включення цих обговорень до роботи наших органів влади, аби ці обговорення не були марними і, ну, фактично для галочки. Чи вдається добре комунікувати з центральною владою, тому що їм передаються ці результати, там, обговорень та пропозиції? І як взагалі відбувається ось ця комунікація? Чи прислуховуються до вас? Вже ж є практика інших обговорень, надання пропозицій. Наскільки це дієво, так би мовити, виходить? Досить влучне питання, цікаве. Мені самому, чесно кажучи, було, ну, на початку, коли ми перші такі обговорення проводили там з, наприклад, Міністерством освіти і Міністерством охорони здоров'я, чи будуть взагалі ці напрацювання, чи мають вони якийсь сенс, чи будуть вони там впроваджені, включені. І, в принципі, з досвіду того, що ми вже провели, скажу, що по питаннях охорони здоров'я ситуація досить заполітизована, тому наразі ці всі напрацювання, які у нас відбувались, вони в деяких законопроєктах є частиною цих законопроєктів. В деяких законопроєктах їх наразі досі розглядають для того, щоб внести і вже потім один законопроєктів, наприклад, прийняти там за основу і там вносити до нього правки. Можливо, ті рекомендації напрацювання, які були створені, в вигляді правок вносити. Тобто вже відбувається така адвокаційна робота із впровадження цих правок. Якщо говорити за, наприклад, обговорення з Міністерством освіти, то наші рекомендації і обговорення, результати обговорень, були включені до роботи експертної групи Міністерства освіти і науки України по питаннях дошкільної освіти і нової української школи. Тобто, ну, тобто ви побачили дійсно результат своєї роботи? Ну, я не можу сказати, що ми побачили вже в школах, так, або в освітньому середовищі, скажімо так, вже у самих клієнтів, да, цих послуг, тобто там у дітей, у школярів. Але саме у законодавчих актах, в групах в робочих Міністерства освіти і науки ці напрацювання своє продовження мають наразі. І дуже сподіваюся, що напрацювання, які ми маємо по антикорупційній реформі, також будуть мати продовження. З найуспішніших можу сказати, що у нас було обговорення відносно нещодавно по референдуму національному. Там у нас був присутній на обговореннях Руслан Стефанчук,
як ну, представник президента України і як представник, точніше, навіть не представник, а голова робочої групи, очільник Верховної Ради, яка займається саме займалась розробкою законопроекту про національний референдум всеукраїнський. Ну і, власне, от, наприклад, всі напрацювання, які у нас були, вони включені були в, ну, такі, я маю на увазі, експертні, які пройшли відбір експертами, які були у нас долучені до цієї робочої групи. Да, ну, тобто, я маю на увазі, що всі результати, які були погоджені, вони включені в законопроект були. Дмитро, тож, якщо ми повернемося до головної теми програми, от саме до антикорупційної стратегії, саме про справедливий суд, який всі мешканці України хочуть, щоб наш суд був найсправедливіший, так, у всьому світі. Але, от, можливо, ви, як експерти, вивчали міжнародний досвід проведення от таких антикорупційних реформ, судової реформи в якихось, можливо, таких найближчих країнах або країнах Європи. Ну, тобто, можливо, от кудись варто, за вашою думкою, дивитись на якусь країну, на якийсь досвід якоїсь країни і втілювати саме в нас, по прикладу, проведення реформ? Цікаве запитання. Знову ж таки, на жаль, можливо, чи на щастя, я глибоко в цю тему не занурювався, бо займаюся іншими темами переважно. Але з цікавого, в принципі, міжнародного досвіду можу назвати, в принципі, функціонування антикорупційних інституцій ефективне, на мою думку, як і судовою, в тому числі, в країнах Прибалтики, зокрема, в Латвії і Литві. Це дуже добре працює. Ну, в Естонії трохи інший ухил. Якщо ми говоримо саме про судову реформу, то варто було б ну, подивитися на такі приклади, як Латвія і Литва. І також, якщо не помиляюсь, от зараз, щоб не ляпнути зайвого, якщо не помиляюсь, в Молдові спеціалізована антикорупційна прокуратура, очільником якої була жінка, стала, я не знаю, одною з найрезонансніших, можливо, в хорошому сенсі інституцій, яка не просто боролася з корупцією, а вона була ну, в певному сенсі проривною, в принципі, для нашого часу. І не просто проривною, а проривною для країни, яка, ну, скажімо так, наближена да, до пострадянських таких країн, як Україна, Білорусь і Російська Федерація. Але можу сказати, що в Україні у нас, слава Богу, відбуваються позитивні зміни, і вже від тої ж самої Білорусі, Російської Федерації ми гарно відрізняємось позитивно в цьому сенсі, в сенсі реформ. І сподіваюся, що до наших сусідів ми наблизимось у своєму прагненні впровадження цих реформ і дійсно, як ви кажете, найсправедливішого суду в світі. Так, будемо вірити в це. Дмитро, а скажіть, будь ласка, от саме ваша громадська організація, Всеукраїнська ініціатива, вона намагається якомога більше долучити, залучити громадян України, так би мовити, стати активнішими, стати свідомішими, наскільки взагалі виходить? Мешканці так виходять на ось цю комунікацію і ось суспільно важливих якихось обговорень або тем. Ну, не буду вас обманювати, погано виходять і не дуже охоче, бо знову ж таки, якщо ми говоримо про реформи, про якісь зміни в країні, то про це потрібно не просто говорити, а говорити усвідомлено. Для того, щоб говорити усвідомлено, необхідно зацікавитись цією тематикою, вивчити її, вивчати щось, досліджувати. У нас, на жаль, люди не часто звикли, і тому вони не беруть участь у таких обговореннях так масово, як нам би хотілося. Не так часто залучаються, як би нам хотілося, до прийняття рішень. Але я, ну, так як ми працюємо вже дуже багато років в цій сфері, а зокрема, ну, активна громада, яка ініціатива працює з 2015 року, то можу сказати, що навіть незважаючи на те, що широкі маси не зацікавлені в таких темах, як там антикорупційна реформа, реформа там освіти дошкільної нової української школи, можливо, реформи там вторинної первинної медичної допомоги там в сфері охорони здоров'я не настільки цікаві, скажімо так, масам да і громадськості, як, наприклад, там цікаві блокбастери в кіно.
які можна було б набагато більш простіше обговорити, да, ніж реформи. Але саме працюючи через зацікавлених в цих питаннях людях, через лідерів громадських думок, у нас з'являється можливість, можливо, не зараз залучити людей, але розповісти про реформи і про ті зміни, які відбуваються в країні, великій масі людей, які вже згодом поступово залучаються до цього прийняття рішень. Будемо сподіватися, що ми побачимо результати позитивні вже до, я дуже сподіваюся, що до наступних виборів, більшу активність людей. Якщо дивитись так знов на міжнародний досвід, от наскільки в країнах Європи, можливо, Прибалтіка, от наскільки там люди, чи активніше вони в цих процесах обговорень і при в активізмі загалом? Цікаве запитання. На прикладі Німеччини можу сказати, що, наприклад, в Німеччині працює такий інструмент, як збори громадян, які створюються по принципу суду присяжних. Тобто людям, мешканцям, там, ну, я маю на увазі німцям, приходять запрошення в рандомному порядку абсолютно. Але, знову ж таки, система, комп'ютер, відбирає за певною вибіркою цих людей і пропонує їм стати членами, представниками цих зборів громадян. На самих зборах громадян вже той відсоток, який, скажімо так, дійшов до них, вони обговорюють важливі реформи протягом навіть декількох днів разом з експертами. Вони вникають, да, російською, в суть реформи. Вони поглиблюються в неї і вже як представники від свого соціального, ну, своєї соціальної верстви, там, представник своєї спільноти, вони надають певні рекомендації. Ці вже рекомендації вони розглядаються владою Німеччини. Наскільки це популярно? Наскільки я пам'ятаю, близько всього 11%, 10 чи 11% німців активно, да, користуються можливістю брати участь в таких зборах, але такий інструмент є. Якщо говорити про Польщу, там реформи від влади пішли навіть швидше, навіть далі, ніж бажання громадян брати в них участь. Наприклад, у Польщі існує така практика, як створення, я вже не пам'ятаю точно, як вони називаються, ці ради місцевих рівнів, але от те, що у нас називають районні ради в містах, як і в Дніпрі, да, наразі вже, наприклад, немає, там у цих рад є певний функціонал, якого немає, наприклад, у місцевих рад, і через цей функціонал мешканці можуть впливати на зміни в своїх вже районах міст, але ці райради створюються тільки у випадку, якщо достатня кількість, яка, ну, перевалила, да, за порог, людей балотуються до цих рад і перемагають на виборах. Якщо ради не заповнюються там на певний відсоток, ця така рада не створюється. Таким чином, саме стимулюючи активність людей, можна створити таку раду, яка вже буде впливати безпосередньо на там розвиток району, на розподіл там бюджетних ресурсів на розвиток району і так далі. У нас можна, ну, було б назвати прикладом подібним такий інструмент участі, як орган самоорганізації населення ОСН. От, але у нас, в принципі, як можу сказати, в Польщі не дуже активно ним користуються. Дякую вам велике за те, що розповіли про ваші проєкти, про публічні обговорення. І до побачення. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрите» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрите» у Facebook. На все добре.